Зокрема, додам інформації, замість діагностики онкозахворювань, ремонт доріг. Уряд перерозподілив більш ніж 100 мільйонів гривень, які в бюджеті закладали для Міністерства охорони здоров'я, для проєкту вдосконалення молекулярно-генетичної діагностики онкозахворювань. Відомство не встигло ці гроші витратити, тож Кабмін віддав їх на інші проєкти, зокрема транспортникам та освітянам. Інакше б гроші згоріли, пояснила речниця прем'єр-міністра Вікторія Пода. Водночас в уряді запевнили, проєкт МОЗО реалізують наступного року. Відтак 60 мільйонів гривень підуть на дороги на Львівщині, 20 мільйонів передали Міністерство освіти для реставрації головного корпусу Львівського національного університету імені Франка, а ще 10 – на розвиток виробничих потужностей Новокостянтинівської шахти. Ну і про це поговоримо ми з виконавчою директоркою благодійного фонду «Пацієнти України» Інною Іваненко. Пані Інно, доброго дня, раді вітати вас на четвертому. Доброго дня. Як ви сприймаєте такі повідомлення, що Кабінет міністрів вирішив ці гроші виділити на геть іншу сферу, будівництво доріг на Львівщині, реставрація корпусу університету на Львівщині і так далі, і так далі, і так далі. А хто винен? МОЗ, який не встиг використати цю програму, чи Кабінет міністрів, який переводить в часи тяжкі пандемії з медицини і от з цієї важливої сфери нових розробок на дороги? Насправді тут винні всі, тому що в першу чергу це Міністерство охорони здоров'я, яке уже, до речі, обіцяло, що ці кошти будуть використані до кінця 2020 року і все-таки ремонт лабораторії буде зроблений, тому що ці кошти передбачалися на ремонт лабораторії Національного інституту раку. Це така найбільша лікарня онкологічна в країні, де лікується близько половини взагалі онкохворих нашої країни, і вона конче потребує цієї лабораторії. Проте ми бачимо, що Міністерство охорони здоров'я не спроможне було навіть зробити відповідну технічно-кошторисну документацію для того, щоб оголосити тендер на цей ремонт. Ми вивчали це питання після того, як стало відомо вчора. Ми бачили, що є оголошений тендер на 28 мільйонів із 106 мільйонів гривень, тобто Національний інститут раку все-таки на частину цих коштів оголосив тендер, але на більшу частину коштів не оголошено саме тому, що МОН не зробило відповідну технічну кошторисну документацію для того, щоб тендер можливо було оголосити. Ну, грубо кажучи, це технічне завдання. Що ж, які ж саме роботи повинні бути здійснені в цій лабораторії? Абсолютно безвідповідальний крок, як з боку Міністерства охорони здоров'я, так і з боку уряду. Ясно, що оскільки ці кошти можна було би використати на систему охорони здоров'я, а не на дороги і не на будівництво чи ремонти будівель, да, де їх найлегше відмити. Тобто тут відповідальність обоюдна, як Міністерства охорони здоров'я, так і Кабінету міністрів. А щодо цієї самої лабораторії в Інституті раку, чи були ви там, чи знаєте, чи є розуміння того, наскільки там необхідний ремонт для цієї лабораторії, ну і в якому нині вона стоїть? Пацієнти говорять, що стан там плачевний, всі чекають, що ця лабораторія запуститься у повноцінному режимі, але вже от 2 роки ми чуємо лише обіцянки і знову в кінці року ці кошти просто закатують в асфальт, замість того, щоб витратити на життєво необхідні проблеми у системі охорони здоров'я. У нас ліків немає. Через те, що Міністерство охорони здоров'я провалило закупівлі ліків за кошти державного бюджету, пацієнти страждають з онкологією, і не лише з онкологією, від того, що просто банально немає чим лікуватися. А ми в цей час витрачаємо гроші на дороги. Ну це безглуздя, це безвідповідально. І люди, які постраждають внаслідок такого рішення, за це повинні понести відповідальність як Степанов, так і Шмигаль. До речі, сьогодні ми з Центром протидії корупції подаємо заяву про злочин до суду на Степанова за його таку злочинну бездіяльність.
Пані Інно, от натрапила на сайті Міністерства охорони здоров'я на статистику. Виявляється, що Україна знаходиться серед держав з високим рівнем захворюваності на рак. Щорічно близько 65 тисяч осіб помирають від раку, а 140 тисяч дізнаються про свою хворобу. Це мається на увазі в рік. Це статистика на початок лютого 2020 року. І тим не менше, як це виявляється тоді такий парадокс, що не можна було використати, аби гроші не згоріли, треба було їх відправити на якусь іншу галузь. Що це за, як це гроші не згоріли? Можливо, ми не знаємо, вони знаходяться на якихось онлайн-резервах, які треба от використати до якогось числа, інакше вони згорають. Чи що це за таке, чи це просто безглузде пояснення? Ні, дивіться, це бюджетне законодавство. В кінці року, якщо гроші, які виділені з державного бюджету, державна установа не змогла використати, вони згорають, або ж, іншими словами, вони повертаються назад в бюджет. І їх не можна буде потім от, ні на що в кінці цього року використати. Вони просто переходять на наступний рік. Це таке в нас бюджетне законодавство. Але якщо в кінці року гроші, так скажімо, згоріли, то не факт, що ці ж установи, ця ж сама сума буде виділена наступного року, тому що вона вже її не витратила. Вона вже не спромоглася її витратити. Навіщо їм давати ще й наступного року ці гроші? Тобто ми їх можемо втратити взагалі. І ви праві, у нас статистика по онкології жахлива. 215 людей щодня помирає від цього захворювання. І державна політика така, що цих людей ми не рятуємо, а ми витрачаємо гроші на дороги. Це абсолютно безвідповідальність і безглуздя. А якісь просування з приводу програм для оперування наших онкохворих за кордоном впродовж минулого року, цього року, поповнення, тобто оплачування цих програм якось відбувалося? Є якась статистика, дані, те, що вам наразі відомо? Ви називаєте 215 щодня хворіють, так, виявляються? Помирають, перепрошую, так. І були якісь просування по цих програмах за кордоном для їх фінансування? Лікування за кордоном – це абсолютно інша державна програма, вона ніяким чином не стосується закупівель і онкологічних хворих, тому що там в більшості відбуваються трансплантації за кордоном і органів, там нирки і так далі. Тобто це абсолютно інша тема, яка не стосується наразі онкологічних захворювань. Зрозуміло. А з приводу, от, скажімо так, винних, які розподіляли кошти на дороги, аби їх закатали в асфальт, чи можна тут якось повернути ці гроші, стягнути їх? Ну, з державного бюджету назад не повернеш, але десь можна цей резерв знайти, аби все-таки відправити на лікування онкохворих ці гроші, цю суму? Ну, ви знаєте, вже була заява «Укравтодору» про після того, як з'явилася новина, після того, як вона стала такою топовою, почали всі коментувати, «Укравтодор» вийшов з заявою про те, що їм ці гроші не так уже й потрібні, і вони готові їх віддати на Охматдит. І це питання буде розглядати бюджетний комітет Верховної Ради України за ініціативою депутатів народних. А пані Інно, якщо говорити в цілому про тенденції цього року, ми бачимо якісь подібні паралельні процеси із використанням ковідного фонду, який, як ми знаємо, використовується на що завгодно, так видається, але не на ковід і не на боротьбу з ним. Ми розуміємо, що треба і підтримувати співгромадян, компенсувати їм, на це гроші йдуть, будувати дороги, і для президента це якось так видається номер один пріоритет, і перенаправляють і ці гроші туди. На велике будівництво. Так, стосовно Степанова, ви позиваєтесь. Як вам здається, наскільки, чи є політичні перспективи в історії зі звільненням Степанова і з притягненням його до відповідальності? Бо ми бачимо, що і в Верховній Раді є депутати, які довгий час вже зареєстрована постанова про його звільнення. Певно, от назріває подібний консенсус політичний. На вашу думку, наскільки його позиції нині підкріплені якоюсь фаховістю, якоюсь думкою медичної спільноти? І які шанси на те, аби в нас з'явився новий міністр охорони здоров'я найближчим часом? Про шанси нічого не можу сказати, це тільки покаже час. А про те, що
паном завалив усе, що можна завалити, це теж факт. Тому що коронавірусний фонд у нас пішов на дороги. У той час, коли пацієнтів немає ліків, у той час, коли за кошти 2019 року під час закупівлі ліків була велика економія $28 мільйонів США. І замість того, щоб ці кошти використати на закупівлю додаткових ліків, тому що ж всі розуміють, що ліків в країні нема, міністерство провалило закупівлі, ці гроші беруться на ковід, потім не компенсуються після того, як у нас з'явився коронавірусний фонд. Ці кошти беруться на закупівлю вакцин від грипу. Замість того, щоб брати ці кошти з ковідного фонду, який, в принципі, призначений на здоров'я громадян, ні, він іде на дороги у нас. Тобто це абсолютно хаотична політика Міністерства охорони здоров'я, яка просто гробить наших громадян. Мені весь час дзвонять пацієнти з різних регіонів. Вчора я мала розмову з благодійним фондом, які говорять, що до них прийшла мама, в якої син хворіє на ювенільний ревматоїдний артрит, і йому вже настільки погано, що він просить маму завести його в лікарню, щоб його там прокапали ліками. Але ліків в цій лікарні немає для ювенільного ревматоїдного артриту, бо Міністерство охорони здоров'я їх не закупило. І робить зараз усе, аби ці закупівлі не відбулися, гальмує на кожному кроці ці процеси. Натомість гроші відправляють на дороги. Ну, це абсолютно реальна підстава для звільнення міністра. Я не розумію, чого досі він працює на цій посаді. Він же рекомендував себе як абсолютно некомпетентна людина. Почули вас, пані Інно. Дуже дякуємо за включення. Ну і будемо, звичайно, чекати реакції з Кабінету міністрів і від Офісу президента, в якому, певно, приймається рішення стосовно майбутнього наших